Выехал. У нас нещодавно трапилась фіаско, нам вибили двері, були більш-менш нормальні. Рома взявся за питання, буде більш міцна брама. І Олег нам кинув гроші на замок. І на гвоздь. Якщо Олег пізнав, дивиться це відео, дивись, скільки ми гвоздей купили. Тут тепер хватить, щоб дуже до фіаско зробити. І замок тепер в нас є нормальний. З брамою. Тепер, сука, попасти нафиг. А зайти можна? А сейчас за ним навіщо не відкриють? Сука, давай, детка. Ні, підожди, надо знять нахуй, дігу тут. Єгор, петлі витримають такий навал? Ай, блядь. Думаю, да. Сука, я башкою їбався. Роман, ти долбайок. Бля, ну це зрада, я не буду спати. Селфі. Не знаю. Чисто я не буду його пробувати. Засейвився непогано. Чувак, що зробити? Давай. Блять, який гріб, це тепер такої хуйні. Це все титан. Кайфово. Я себе, блять, почувствував таким паркуристом. Ого. Бля, я не їбу, чому я так... Сейв номер два. Блять, а мене викидає жопу якось дуже. Діло буде. Він так було далі розсісти, щоб я хоча б пройшов пару метрів. Та я не... Та їбанутий, блядь! Даня, ти ж хотів на ча поверхні ці хупан. Я їбаю, я не знаю, я буду проводити час по нижній. Ага. Оці для начала. Мені так буде легше. Оооо! Не сильно в голінь? Ой, сильно нахуй в коліно залетіло. Ну це було потужно. А я ж не доділав, а я ж не зділав. Єбаться, сука. Єееее! Якраз в такт до музики. А, якраз музика. Я сказав на четвертий. Красав. Поставь. Машина. Поехал. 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 Шановні слухачі, дивіться, у нас нова фігура, потихеньку вкатуємо її, трамбується, вся в дірках, але вже в такому більш-менш нормальному стані. Буде кікер, але з таким скатиком, можна буде вчитись в бар, крінкфліп, всякі такі приколи. А блін! Кальян вбив, алтеп.
Чисто по бабуїну. Солодка жопа. Ух, яка солодка жопа. Переделувати? Ага. Братан, за солодку. Так, шановні слухачі, дивіться, на днях ми побудували ще новий дропчик, а такий Колян, один з перших сьогодні буде його стрибати. Так, ну це те, що мене перегляд. Він кайфовий, більш-менш рівний. Ну, хоч так, дивись, це не так. Тут є невеличкі бонуси, бугарки, але нормально. А зможеш до сосків натягнути? Та ж там і поруку. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ріденчик пожилого каналу. Бой. Колян, що треба зробити? Треба, короче, хлюпалку зробити. Та ні, чувак, що треба зробити для каналу? Закусити грілку салом. О! Виїхана. Кайфово. Саба, як ти оцінюєш свої шанси на цей дроп? 50 на 50, це зависить. Єгор, а ти що скажеш? Які він шанси? Зробила, я думаю. Та ні, він тут уже примірявся, все чого. Пушка сказав без шансів. Давно. Та мама телефон не ставила. Кльопа. Вже ставить хотів. Став. Куди? Да-да. Колян ситен. Група підтримки. Що ти, блядь, поняв? Метал бой! Пиздуй, блядь! Ой, пизда! О, first try! Дроп знищено. Первого, ну пацани просто прохлий раз пристрелили. Ух! О, first try. Шредер. Так, а так? Ну ти долбойоб, і куди ти хоче так з'їбати? Ну там буде підпорка. Та він долбойоб, ну чувак, куди? А чим тобі... Нормально буде підпорка. Чим тобі підпорка не вгадила? Надо її підпилювати, і все. Єбало, стули! В одному. Вниз ти знімаєш? Ну вже нахуй все схаває. Пиздец, пацани. Чим тобі підпорка не вгадила? За лупа. Знаєш, мені не вбив просто. Їбалося. Коротше, тут буде квотер. Ну такий. Тут є генерат. Поїж колбаса, Данила. Купляй. Нахуй ти взагалі должен щось виносити? Пожалуйста, брат. Ні. А тобі клей дав, Давін, блядь. Притаксовувати. Отак. Угу. Тільки щось вона вискочила. Хуйня з полка, блядь. Як і ти? Ти є випить. Сука, ну ти придурок, блядь. Єбать, Даня, давай копай. Проект Квокер наближається до свого завершення. Це такий рівненький, чудовий фігура. Роман краще. Ебать тачку ебанутый. Ой, чин. И бар. Данила футбол. А ну покажи. Єбать! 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 Єбать!
Колян, чувак, нормально? Ты пиво и сделал. Колян, нормально? Колян, тебе надо пиво. Коля, заебись. Нормально. А, либучка чиста? Иди, ну, пи... Иди пиво выпей, добывай. Колян, нахуй ты головой землю поломал. Це коліна чи тренажер з такими звуками? Я знімаю твою жопсиді, First I want is wall tap and second wall tap vanity. Wow. Wall tap was with 0. Okay, wall tap 180. Wow, another try. Yeah, second try. Not bad. Maybe 180 from kicker and fakey. Сюди. For this. Not too bad. Maybe. Правда, не так красиво. У тебе спарк, да? Саня, зловиш? Саня, зловиш? Давай. Блядь, попак. Рома, курва, ёбан. Нема там спотів, Саня. О, це нормально, брата. Дивись, Даня його перекинув, вона тепер по висоті, як та балка, висока. Та ніяке не падать. Ну, короче, там не видно. Я знімаю, як знімає Саня. Кайф. Наступний спот у нас буде тут. Зробимо кікер, але буде прилітка така. І приземо десь там, де тінь, мабуть. Тут у нас виходить таке перехрестя. Тут цей трамплін рейл-хоп. До речі, він доволі страшний, коли дивишся на нього із самого верху, з дороги. Зараз покажу. Ось, дивіться, так. Катиш-катиш на ходах, і тут таке бревно велике. Візуально страшненько. А по факту нормально. Поки що його брали я, Єгор та Бабак. Так от, і тут буде такий трамплін. Прикольний. А там дроп є. Робиш дроп, їдеш по цій стежинці і стрибаєш.
Є, ти в клубі. Давай. Ну, по факту нормально. Ти в клубі. На ізічах. О, близенька. Я взагалі її чувствую ідеально почти. А колапс це? Пролапс. Чувак, мене в польоті на газ педалі на шатун перелізла, пані. Всі так мовчать. При світі дня я довольний. Це все... Пупушки, айфон це... тепер. Да. Клас. А в мене з камерою щось, я не розумію. Це все за того, що в мене пролапс, пацани. Аби в мене не було пролапса, я б це не зробив. Рома, давай, в тебе ззаді хулаху. Ооо! Єбать! Єбані шурупи. Трішечки не узнаю. Я їбав, дропить. Та передихни, Рома. Рома, ти закривав попередній влог, закриваєш і цей дропом. Що, що, сильно уїбав? Та пізда, нахуй. Бля! Убережи. Ух, єбать. Кайф. Це ж у нього шурупи, посмотри. Мені що, це сальто чи ваканда? Ваканда. Да? Та я шучу, не знаю. Просто Ваканда Форевер звучить і крутіше. Та надо ще. Ваканда Форевер! Ти вже, може, замовився? Ну да. Що, хватить? Качай, поки Ваканда не зірветься. Шланом загаряча! Держи! Та ну, я не можу! Я... Не надо! Та кришка не гаряча, поки покра не буде гаряча, качай. Що? Ти що, дебіл? Я тобі сказав держать. Ти ж тут опитувай, кот. Це з тобою йому шланом. Іди нахуй. Вона спустила, але тепер ще не качає. Пацани, а це завершення влога офігенно. Ти це знімав? Все зняв. Ти там пайок, блядь! Ти кончений, блядь! А де?